формуванні списків приймали участь і психологічна кризова служба, і командири військових частин, і також священники-капелани. Першочергово формувалися списки – це загиблих військових. Це сім'ї, які втратили батька і або маму. Також є й такі. І друге – це поранені або сім'ї, які є, мають потреби. В третю чергу – це списки батьки, яких періодично перебувають або на даний час перебувають в зоні АТО.